Сьогодні у програмі боротьба зі снігом вийшла на урядовий рівень. Прем'єр погрожує місцевим чиновникам персональною відповідальністю. Але чому це сталося лише посеред січня? Авіаційні пасажиропотоки в Україні зросли більш ніж на чверть. Міністр інфраструктури запевняє, що тенденція наступного року посилиться. Славну справу українських авіабудівників підхопили американці. Найпотужніший транспортний літак планети Ан-225 «Мрія» отримав свого послідовувача у справі виведення літальних апаратів у космос. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Друга половина січня ще не зима. Такий висновок можна зробити із закликів високопосадовців до місцевих чиновників – мобілізувати усі сили для прибирання снігу. У будь-якій країні світу, коли йде сильні опади, є затори, є проблеми. І у нас будуть і затори, і будуть проблеми. Саме головне, що якщо такі затори виникають, мобілізувати всі наявні ресурси, не спати, а все зробити для того, щоб розблокувати затори, і на час, коли вони виникають, потурбуватись про тих людей, які можуть не по своїй волі зупинитись в таких заторах. Володимир Гройсман підкреслив особисту відповідальність глав місцевих державних адміністрацій за підготовку до майбутньої негоди. Він зазначив, що з 1 січня у місцевої влади з'явилось задля утримання доріг значно більше фінансування. Дуже важливо, щоб вся місцева влада мобілізувала всі наявні ресурси, а хочу наголосити, що з 1 січня в місцевих бюджетах коштів в 3-4 рази більше на місцеві дороги, в тому числі. Це означає, що є доступні фінансові ресурси для того, щоб почистити тротуари, дороги, а на великих магістралях забезпечити якісне прибирання для проїзду транспорту. У свою чергу глава Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін поінформував, що для забезпечення проїзду автотранспорту дорогами загального користування задіяні 1300 одиниць техніки та 1800 співробітників «Укравтодору». Отже, виходить трохи більше одного представника «Укравтодору» на цілу одиницю техніки, здається, якось не надто багато. По Київській області зараз частково обмежено в'їзд вантажного транспорту до міста Києва з напрямку Харкова і з напрямку Чернігова для забезпечення роботи снігоприбиральної техніки. У зв'язку з ускладненням погодних умов у снігопадом в Одеській області, яка у взаємодії з Миколаївською областю вчасно обмежила рух вантажного транспорту до міста Одеси, вдалося вчасно почистити автодороги, тим самим уникнути утворення скупчення транспорту і автомобільних заторів на під'їзних шляхах до міста Одеси. А от від місцевих чиновників та тим більш медійників інформація щодо Одеси, яка першою прийняла удар снігової стихії, дещо інша. Снігопад спричинив чималі проблеми з транспортом і затори у південній Пальмірі. Зокрема, за повідомленням прес-служби Одеської міськради, тимчасово було призупинено роботу трамвайних маршрутів номер 1, 19, 20 та 27, а також тролейбусного маршруту номер 14. Загалом в місті, за даними мерії, працювало 100 одиниць снігоприбиральної техніки та 2500 двірників, а комунальні служби були переведені на цілодобовий режим роботи. Через негоду для великогабаритного транспорту обмежили в'їзд до Одеси. Також тимчасово закрили рух на ділянках трас з Одеси на Київ, Мелітополь, Рені, Кучурган, Чорноморськ, Південний та Білгород-Дністровський. За обмеженнями стежили 60 постів контролю Нацполіції, які розташувалися на дорогах області. Для подальшого контролю за ситуацією створили навіть спеціальний оперативний штаб. Його, звісно ж, очолив голова Одеської ОДА Максим Степанов. Згадана вже столиця свою готовність до негоди почала підвищувати ще минулого року, коли київський міський голова особисто здійснив кілька нічних перевірок дорожніх служб. Цікаво, що тоді Віталієві Кличку, керівник одного з ШЕО, особисто заявив, що техніки вже достатньо, але вкрай не вистачає персоналу. Спеціаліста нам не вдалося набрати в цьому році достатнє кількість. То есть у вас техника есть, у вас водителя нету? Да.
Але скарги дорожників не дійшли до цілі. Київська влада урочисто заявила, що продовжує закуповувати сучасну снігоприбиральну техніку. А це чергові мільйонні витрати з міського бюджету. Нині це 150 мільйонів. А ось про людей, котрі обслуговуватимуть цю техніку, знову ані слова. Хоча при цьому мер запевнив, що комунальні служби працюватимуть швидко та ефективно, аби забезпечити життєдіяльність міста. Віталій Кличко додав, що для ліквідації наслідків снігопадів «Київавтодор» має спеціальну снігоприбиральну техніку, нову та капітально відремонтовану. Зокрема, закупили 22 багатофункціональні всесезонні підмітально-прибиральні машини. Вони застосовуються у роботі впродовж усього року. Взимку для прибирання від снігу тротуарів, а навесні та влітку для прибирання вулично-дорожньої мережі. В минулому році були великі снігопади і інші місця зупинились. Можу сказати, що в Києві 100% комунального транспорту, в пасажирського транспорту вийшло на дороги. Непрості виклики були, але впевнений в тому, що і в минулому році ми вправились, і в цьому році також зможемо вправитись, враховуючи те, що у нас вже на сьогоднішній день ми придбали ще більш нової техніки. Загальна кількість у нас 377 єдиниць снігоприбиральної техніки в комунальному підприємстві. Окрім того, наголосив Віталій Кличко, також придбано 2 евакуатори на базі автомобіля КРАЗ, які у разі надзвичайних ситуацій зможуть виконувати функції снігоприбиральної техніки та визволять з пастки громадський транспорт та великовантажні автомобілі, що блокують рух іншого транспорту, створюючи затори на дорогах. Авіаційна галузь залишається вкрай затребуваною міністром інфраструктури. Зокрема, для Володимира Омеляна дуже болісною минулого року була відмова Ryanair заходити в Україну. І ось тепер чиновник запевняє, що найбільший лоукост авіаперевізник Європи знову зацікавлений у виході на український ринок. Повторні переговори із Ryanair вже на фінальному етапі. Можливо, компанія літатиме до України вже із приходом весни. Та й взагалі, за словами міністра, 2018 стане для української інфраструктури роком нових бюджетних авіаперевізників. За його словами, на сьогодні дешево та без багажу можна злітати за 40 напрямками. А ось вже з квітня на ринок має вийти національний лоукост-перевізник SkyUp. З його приходом, переконаний Омелян, слід очікувати на глобальні зміни на внутрішніх рейсах. Зокрема, йдеться про відродження регіональних аеропортів. Поки ж, згідно оперативних даних Державної авіаційної служби, обсяг пасажирських перевезень українських авіакомпаній у 2017-му зріс порівняно з 2016 роком на 27,5% до 10 мільйонів 554 тисяч осіб.